Володимир Фесенко, політолог, кандидат філософських наук, керівник Центру прикладних політичних досліджень «Пента». 3 роки тому, 25 травня 2014 року, українці обрали своїм президентом Петра Порошенка. Під час передвиборчих перегонів він обіцяв підписати угоду про асоціацію з ЄС, швидко завершити АТО та подолати корупцію. Які є найбільші досягнення президента Порошенка? Головні досягнення в зовнішньополітичній сфері, перш за все, йдеться безумовно про серйозне просування на шляху європейської інтеграції. Свідчення цього прогресу – це отримання безвізового режиму. Крім того, вже на першому році президентства була остаточно підписана угода про асоціацію зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. І ініціювання санкцій, збереження санкцій проти Росії – це теж значна заслуга президента, який очолює українську дипломацію. Чого Порошенку не вдалося зробити за 3 роки президентства? Порошенку не вдалося виконати свої обіцянки, принести мир. Будь-який український президент, неважливо якого прізвища, самотужки цю проблему вирішити не може. Частину території звільнили, ситуацію стабілізували, але на превеликий жаль, боюся, що ця проблема дуже надовго. У внутрішній політиці, на превеликий жаль, більше розчарувань і більше критики на адресу президента. Його вже не перший рік критикують за повільні темпи реформ і за мляву боротьбу з корупцією. Хоча прогрес, на мій погляд, теж є. Я маю на увазі не тільки створення антикорупційних інституцій, а от, наприклад, і запуск електронних декларацій. Однією ногою Порошенка в минулому, іншою ногою намагається все ж таки вступити в майбутнє. Він одночасно політик, і в той же час його сприймають як великого бізнесмена. Багато критикують за те, що обіцяв, а не продав свій бізнес. І це теж створює певне розчарування і певні приводи для критики на його адресу. 3 роки тому за Петра Порошенка проголосували майже 55% українців. Зараз, за даними Центру Розумкова, його президентський рейтинг є найвищий серед політиків, хоча й становить лише 11%. Чому українці швидко розчаровуються у своїх президентах? Це особливість нашої політичної культури, нашої ментальності. Я це називаю такими емоційно-політичними гойдалками. То завищені очікування, потім швидке розчарування. І це стосується не лише президентів, ще більше це стосується парламенту, уряду, в принципі всієї влади. Соціологи навіть кажуть, що українці – недовірлива нація. В цьому сенсі ми принципово відрізняємося від росіян. У нас нема взагалі сприйняття президентів як царей. Це гетьмани. Знаєте, ми тебе поставили, ми тебе в будь-який момент можемо скинути. Або на виборах, або навіть і без виборів. Ще одна причина. Все ж таки жодному з українських президентів, тут Порошенко не виключення. І у нього ще й особливо дуже складна ситуація була, якої не було ні у кого з його попередників. Да, але жодному не вдалося продемонструвати стійкий і такий дуже помітний прогрес на зростання рівня життя. Оце і, безумовно, теж формує критичне ставлення до влади.